Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і це перша презентація оновленого MGHS від Авторія. Перевіримо новинку разом із вами ще до того, як вона потрапила в салони дилерів. Я тестував цю машину 2 роки тому, але насправді з'явився ще один привід поїздити на HS, адже він зараз пережив фейсліфтинг. Насправді HS дуже сильно стартував. Якщо за 4 місяці 2021 року було продано усього 85 машин, то вже наступного року було реалізовано 125 автомобілів, а в 2023-му 165 машин. Тобто виходить, що зараз в середньому продається по 20 автомобілів на місяць. І за результатами 8 місяців цього року HS увійшов до десятки найпопулярніших бензинових SUV C-класу. Оновлений HS має абсолютно новий дизайн, не тільки передньої, але й задньої частини. Відповідно, новий передній бампер з новою формою решітки радіатора, збільшена в порівнянні з попередником емблема. І, зрозуміло, світлодіодні фари, які входять до складу усіх комплектацій. В кожній із цих фар є 4 блоки світлодіодів. А ось ця світлодіодна стрічка в нижній частині бампера відповідає за вказівники поворотів. Крім того, усі 3 комплектації, які постачаються на український ринок, які називаються COM, Trophy та Trophy AVD, оснащують легкосплавними дисками на 18 дюймів нового дизайну, в якому відображено ось такі форми томагавка. А ще Trophy AVD, тобто дволітрову турбоверсію на 228 сил, легко впізнати за червоними гальмівними супортами. Змінився HS також і ззаду, тому що у нього новий бампер з подвійною випускною системою, рояльний лак навколо випускних труб і, зрозуміло, нова світлодіодна техніка, тому що в кожному ліхторі виробник розмістив 95 світлодіодів. В комплектації Trophy є електропривод дверей багажника. І цікаво, при тому, що у HS велика колісна база в 272 сантиметри, багажник при цьому не найбільший в класі, але доволі просторий – 463 літри. Його розміри можна збільшити, склавши спинки заднього ряду. При цьому утвориться абсолютно пласка поверхня і об'єм зросте до позначки 1287 літрів. Цікаво, що зміни майже не торкнулися техніки під капотом, тому що це перевірені надійні мотори, які гарно себе зарекомендували з 2021 року. І моторів для HS пропонується 2. В 2 простіших версіях, в COM та передньоприводному Trophy, встановлено 1,5-літровий бензиновий турбомотор потужністю 169 кінських сил. Але значно потужніша його версія встановлена в дволітровому виконанні Trophy з повним приводом. І з цього об'єму виробник знімає 228 сил. Дуже непогане, як на мене, енергоозброєння з такого об'єму. І що цікаво, що трансмісії на цих моторах також відрізняються, тому що в 1,5-літровому турбобензиновику встановлено роботизовану коробку передач з 2 щепленнями на 7 швидкостей, в той час як тут на потужнішій версії встановлено робот на 6 передач. Також цікавий момент, MG використовує чимало компонентів від авторитетних європейських виробників. Наприклад, гальмівна система, блок ABS, частина електроніки тут від німецької компанії Bosch. Турбіни на обох двигунах використовується Garrett, а повний привод на дволітровій версії від BorgWarner. Зміни в інтер'єрі торкнулися в основному якості матеріалів. Але при цьому 2 топові комплектації Trophy з переднім і повним приводом
дійсно вражають багатством оздоблення. Тому що вони мають салон зі справжньої шкіри. Більше того, погляньте, як гарно його декоровано замшою в верхніх частинах крісла. Крім цього, дволітрова версія з повним приводом має ще й спортивні передні крісла. Виглядає все це значно солідніше, ніж цифра в ціннику, і на дотик більшість панелей доволі м'які, навіть верхня частина панелі приладів. Але про екрани окрема розмова. По-перше, центральний екран залишився того ж розміру 10,1 дюйма, але насправді тепер він використовує абсолютно новий софт. Відповідно, став швидше реагувати і змінився інтерфейс на більш привабливий. А перед водієм розташовано 12,3 дюймову цифрову панель приладів, яка виглядає доволі ефектно. Картинка змінюється з натисканням кнопки Super Sport, яка насправді є тільки в комплектаціях Trophy. Один із головних сюрпризів MGHS – це задній ряд. Тут відчувається, куди пішла вся ця величезна колісна база. Вона пішла на користь колінам задніх пасажирів, тому що тут доволі просторо. При цьому крісла комфортні, і навіть тут ти відчуваєш високий рівень деталювання. Мається на увазі не тільки шкіра, а й дорогий декор у вигляді ось таких пластикових накладок під алюміній, гарно організовані підставки під лікоть і шикарний запас місця навіть для трьох пасажирів. Також тут можна оцінити рівень комплектації, тому що в нашій машині є панорамний дах з люком з електроприводом. І також в комплектації Trophy йде двозонний клімат-контроль. Крім цього, погляньте, як цікаво організовано кишені в спинках передніх крісел. Колись такі встановлювали на мерседесах С-класу. На фоні конкурентів це новий гравець на ринку. Почали ми продажі в 2021 році, восени. На жаль, був перерив через початок війни. Тому своїх шанувальників він ще набирає, і його ще потенціал повністю не відкритий. Він входить вже, впевнено, в топ-10 серед бензинових конкурентів. Продається менше, ніж Outlander, але і більше, ніж там Subaru Forester чи Honda CR-V. Хоча виробник позиціонує його основними конкурентами Kia Sport чи Hyundai Tucson. Тому ж боротьба за думки і вподобання клієнтів у HS продовжується. З кожним місяцем більше автомобілів з'являється на дорогах. Як мінімум, на слуху вже починає з'являтися MGHS, чого не було ще 2 роки назад. Навіть банально там пошуку авторія чи в Google починають забувати MGHS. Тому перспективи і продажі будуть збільшуватися. А новий дизайн, нові характеристики, які є в автомобілі, вони тільки будуть додавати позитивних перспектив. Цікаво, що коли я тестував MGHS в 2021 році, один з недоліків стосувався відсутності інформації про надійність, адже досвіду експлуатації в Україні не було. Тепер, через 3 роки, є така статистика. І виявилося, що двигуни та трансмісія не викликають якихось особливих нарікань, а претензії були хіба що до мультимедійної системи, її швидкості і стабільності роботи. Тепер же мультимедійну систему замінили. Знаєте, головні перші враження від їзди на HS – це дуже комфортна підвіска. Про такий комфорт європейські і навіть деякі японські автовиробники вже забули. При цьому на комфорт заточено також роботу керма та роботизованої коробки передач, яка перемикається м'яко і комфортно, хоча по-спортивному налаштованим водіям вона може здатися не дуже квапливою. Іншим моментом, який підкреслять досвідчені водії, залишається гарна звукоізоляція. Виробник каже, що 95% внутрішніх поверхонь MGHS вкрито шаром звукоізоляції, і це відчувається, тому що навіть на швидкостях під 130 км на годину кросовер лишається доволі тихим.
У комплектації трофі на кермі є кнопка, яка називається «Суперспорт». Вона загострює реакції педалі газу, а роботизованої трансмісії робить трошки важчим кермо і з'являється трошки більше звукової експресії, але навряд чи це є реальним суперспортом. Це просто робить HS трошки експресивнішим з точки зору їзди. Тому якщо ви дійсно ганяєтеся за динамікою, то варто все-таки обирати дволітрову версію Trophy AVD, в якої 228 кінських сил і 360 ньютон-метрів обертального моменту. Це більше, ніж було у мене на Golf GTI, і машина повинна бути реально веселою. Сам імпортер каже, що саме дволітрові версії з повним приводом, тобто топова комплектація, стали продаватися значно краще, ніж очікував дистриб'ютор. HS виявився надиво збалансованим авто з комфортною підвіскою, багатодекорованим салоном, гарною звукоізоляцією і привабливим цінником. До того ж, Віннер декларує гарантію 5 років або 150 тисяч кілометрів. Серед слабких боків хіба що не найбільший багажник в класі і не найтемпераментніша керованість. Безумовно, головною зброєю оновленого HS залишаються привабливі ціни, тому що найдоступніша на сьогоднішній день комплектація Comp коштує 976 тисяч гривень. Але при цьому значно краще оснащений трофі, не набагато дорожчий, і передньоприводна версія коштує трохи більше мільйона. А топова і потужніша модель з повним приводом і мотором на 228 кінських сил заважує на 1 мільйон 186 тисяч гривень. За такі гроші сьогодні на нашому ринку можна розраховувати хіба що на новий європейський хетчбек C-класу. Ну що ж, сьогодні ми перевірили оновлений MG HS. Тепер твоя черга. Записуйся на тест-драйв новинки в автоцентрі нових авто від Авторія. Переходь за посиланням на екрані.